Вручає медалі та посвідчення мати-героїня заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Арсен Марчишак. Марія Стельмащук приїхала із Жолобків Шумського району. Серед нагороджених сьогодні жінок у неї найбільше дітей. У нас 9 дітей виховуємо. 4 хлопчики, 5 дівчаток. Самі старші 16 років, самі менші, молодші 3 рочки. Ми приймали, скільки нам Бог дав. Ми християни віри євангельської, ми приймаємо діток як дар Божий. Діти дружні через те, що вони так навчені і вже привчились так, що старші молодших навчають, що треба всім ділитися. А це вручають відзнаку Оксані Горбань із села Верещаки на Лановеччині. У 42 роки жінка має 5 дітей. Найстарші 23 роки, замужем вже, маю внучку 3 рочки, а найменшому 11 хлопчик. Маю 2 дівчинки і 3 хлопчики. Всі діти бажані, нібито стараюся дати їм все, що потрібно, освіту. Після нагородження матерям-героїням виплатять одноразову допомогу – 19 210 гривень, повідомив заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Арсен Марчишак. Марія Котенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.